Народний прогноз погоди. 7 листопада вшановується пам'ять святих Маркіана і Мартирія. Наші пращури звернули увагу на те, що вранці цього дня або дощем заливає, або снігом замітає. Також був можливий і туман. У минулі часи казали, що в листопаді схід сонця з заходом серед дня зустрічається. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Та я, її ведуча Ксенія Гарашчук, пропоную вам прогноз синоптиків на середу, 7 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Синоптики обіцяють, що дощу не буде. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 5 градусів тепла, а ось в день стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 8 з позначкою плюс. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 7 листопада протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень опадів не передбачається. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 2 до 2 градусів тепла. А ось вдень 3-7 вище нуля. Вітер західний 3-9 метрів на секунду. Калина вже достигла, а листя на ній ще зелене – тепла осінь. Буває і навпаки – листя опади, а плоди аж до морозів тверді. Якщо зірки на небі яскраві – це на гарну погоду, тьмяні – на дощ або сніг. Блимання зірок у листопаді – ознака погіршення погоди з посиленням вітру. У дуба й осики найпізніший падолист – рано опало листя на липах, зима буде ой люте. Якщо у листопаді появляються комахи, це ознака, що зима буде теплою. А ви знали, що якщо багато качок залишаються на зимівлю, якщо очікується тепла зима? Сире літо і тепла осінь – це до довгої зими. У зайця шерсть побіліла, зима близько. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гарашчук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Я бажаю, щоб ви були здорові.